Хочу розказати про наш такий невеличкий бізнес. Іменно на ці квіти опалення не потрібно. Бо затрати на це все, вона сіється у вересні місяці. Потім за цими квітами ми тут садимо помідори. Дані квіти ми починаємо продавати в початку березня. Доброго дня! Сьогодні у нас середина лютого. І ми знову знаходимося в селі Великі Кум'яти. 2 тижні тому ми знімали тут відео. І ось у нас почала цвісти віола. Віола і маргаритка. За ці 2 тижні у нас були морози. Ми їх укривали віолу білим агроволокном, а газанію чорним у 2 слої, бо вона боїться трохи морозу. Я хочу розказати про наш такий невеличкий бізнес. У нас такі невеликі масштаби по мірках, але ну, хватає. Ми в першу чергу сіємо такі квіти, як віола. Вона сіється у вересні місяці. І маргаритка. Ось там вона маргаритка. Вони в нас перший квіт також для продажу. Садимо ми їх десь у жовтні місяці. Скажу зразу, цього року затрати на це все добро піднялися практично 2 рази. Наприклад, субстрат торф, який сіємо, минулого року коштував 550 гривень, зараз коштує 900 гривень і, ну, і більше, де як знайдемо. Дрова для опалення минулого року стояли 700-800 гривень, зараз по 1500 гривень. Ну, але іменно на ці квіти опалення не потрібно. Вони в нас стоять повністю у холодній теплиці, просто кажу, укриваємо, якщо сильні морози, якимись там агроволокном. Потім ми починаємо їх вже потроху реалізувати. Вже декілька ящиків відправили. Є у нас відправочка на наступний тиждень. І піддонами, і по коробці. Потім за цими квітами ми тут садимо помідори. Садимо сорт Примадонна, такий хороший сорт з носиком. Ось. Маргаритка, віола. Ну, взагалі, то не вибаглива квітка. Головне, маргаритку не пересушити, бо її потім дуже важко полити. Бо вона має великий листик. Ось. І тяжко попадає вода туди. Треба 3-4 рази обвертатися, щоб добре пролити. Має дуже сильну кореневу систему. Дуже сильну. І так не боїться, як казав, вже морозів. Там мінус 8, спокійно можна її не укривати і можна висаджувати. Хтось каже, що взагалі не укривають. Просто б'ють подушку зверху і з боків. І все то нормально так виходить. Дані квіти ми починаємо продавати в початку березня. Вони вже починають їх брати. І переважно більшість відправляємо новою поштою. Як оптом, як казав, так і по ящику, і по бананці. Ціна, звісно, на опт чуть-чуть нижча, ніж по бананці. Все можете спитати по номеру телефона, який буде нижче. Ось так ми готуємо віолу до відправки, страхуємо старою капельною лентою і потім обмотуємо папіром і стрейч-плівкою, щоб не перекидалося. Ось так пакуємо, якщо ще треба, то і утепляємо, якщо такі квіти, які бояться холоду. Ось так воно все виглядає в кінцевому результаті. Тут 2 бананки, так вигодніше відправляти, чим по одній.